Смертоносне виверження у Конго. Жертвами одного з найактивніших вулканів світу стало щонайменше 15 людей. І ця цифра, кажуть рятувальники, не остаточна, адже поки що немає даних із найвіддаленіших регіонів країни. Це вже наслідки, а отак із джерела Нірагонго вивергалися просто ріки розпеченої лави. Вони загрожували найближчим регіонам, тож серед людей почалася паніка. Тисячі жителів двомільйонного міста Гома полишили свою оселю. У Конго розташована також база українських миротворців, вертольотників. Її теж евакуювали, особовий склад, зброю, техніку. І наші військові і цивільні місцеві прямували до сусідньої Руанди і встигли навіть дістатися кордону, коли з'ясувалося, що виверження принаймні наразі закінчилося. Тож наші миротворці повернулися назад і нині пильнують ситуацію, бо ж можлива і друга хвиля. За словами військових, після виверження почалися потужні землетруси. Добряче товче, добряче чути поштовхи підземні. Відомо, що є ще одна тріщина, невідомо, що може бути, скажімо так, за годину, за дві. Тривожні валізи, автомобільна техніка, вертолітна, і вводиться режим евакуації.